Ну, а медики українські з нетерпінням чекають нового року. Адже з 1-го числа їм обіцяють нові зарплати. Та чи всім вони дістануться і наскільки можуть зрости реально, а не в обіцянках, ми просто зараз розпитаємо медичного юриста, голову Офісу реформ Академії меднаук України Ірину Сисоєнко. Пані Ірино, я радий вас привітати, зі святом вас. Добрий вечір, я також вітаю ваша всіх. Думка, заявлені зарплати медикам на 2022 рік, вони реальні чи ні? Ну, по-перше, хочу сказати, що підвищення заробітних плат – це є не в перший раз в Україні. Тобто зараз це наказ президента. У 2017 році ще наш склад Верховної Ради прийняв закон, за яким, якщо він був би виконаний і в бюджеті були передбачені відповідні кошти, то вже в цьому році середня заробітна плата медиків складала б 36 тисяч гривень. Але вся проблема в тому, що ані закон, ані указ президента не може реалізувати це в конкретних коштах кожного місяця для медсестри та для лікаря. Основне, що має бути, це відповідність кількість коштів в державному бюджеті України. Тож, в цьому році той державний бюджет, який закладений на наступний рік, він справді збільшений на 38 мільярдів гривень, але все одно, для того, щоб повністю забезпечити оці виплати і зарплати, які зазначені в наказі президента, до того рівня 22 тисячі для лікаря, не менше, і 13,5 для середнього молодшого медичного персоналу, також цих коштів не вистачає. І особливо я хочу звернути увагу на відомчі медичні заклади, на заклади Національної академії медичних наук, в якому в тих бюджетах, які є зараз, цих коштів, знову ж таки, на підняття на цей рівень заробітних плат буде недостатньо. Тож потрібно буде вже на початку першого кварталу наступного року обов'язково зробити зміни в державний бюджет, щоб не було того, що була в нас декілька років тому. Вибіркове підвищення зарплат. Я хвилююсь за те, що буде несправедливість. І отак наші лікарі і медики постійно працюють в умовах несправедливості. Тому питання несправедливості, що певні лікарні будуть мати такі кошти, такі зарплати, а інші заклади не будуть, у це потрібно не допустити. Будемо уважно і разом з вами стежити за цією ситуацією вже з нового року. Так, цього тижня в Раді ухвалили закони, які стосуються медицини. Чи вивчали ви їх і як можете прокоментувати? Так, я вивчаю всі прийняті нові закони, законопроекти, які стосуються медицини. Прийнятий закон, за яким також з 1 січня 2024 року вже державні медичні заклади будуть ставати неприбутковими підприємствами. Ми всі знаємо, що зараз комунальні лікарні, міські лікарні, районні лікарні, вони вже працюють в формі неприбуткових комерційних підприємств, некомерційних підприємств. І цей новий закон, він також буде стосуватися вже і інших державних високоспеціалізованих медичних закладів. Але тут є про що ще подумати до початку 2024 року, тому що, наприклад, заклади Академії медичних наук, я вважаю, що вони мають зберегти і те фінансування, що є зараз, тому що воно стосується збереження і розвитку медичної науки, і далі дати можливість також цим медичним закладам укладати додатково кошти з Національної служби здоров'я і одержувати кошти за медичну послугу, але зберігаючи фундамент фінансування медичної науки. Це є принципово, тож ці всі зміни, вони мають ще бути серйозно опрацьовані на рівні держави. Ви опікуєтеся зараз медициною праці, це дуже важливо, адже саме люди працездатного віку формують ВВП нашої країни. Чи належним чином фінансується ця галузь медицини і які ще, можливо, є проблеми? Я вам дякую за таке важливе запитання. Чому? Тому що, їдучи до вас, я подивилась статистику, що за цей тиждень відбулось 682 нещасні випадки на робочих місцях. Загинуло 33 людини. Тобто ми маємо розуміти, що питання розвитку, збереження служби медицини праці має бути в пріоритеті у держави. На жаль, сьогодні немає вже медичних оглядів, тих, які були раніше на підприємствах, і це потрібно відновлювати. Потрібно відновлювати умови безпеки, умови праці на підприємствах. Якщо умови праці небезпечні, то потрібно штрафувати таких керівників підприємств і робити все, щоб люди відчували повну безпеку і турботу про своє здоров'я. Тому що лише здорове, працююче населення може формувати ВВП нашої держави, як ви сказали, і взагалі буде працювати виробнича галузь. І лише таким чином ми будемо справді дбати про тих, хто дбає про податки і хто, по суті, їх формує. Зрозуміло. Дякую вам за ці вичерпні відповіді. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Академії меднаук України, знаний в Україні медичний юрист, відповідала на мої питання. Ще раз зі святом, пані Ірино. Дякую вам, зі святом.